До мозку через стегно. При цьому хірург без скальпеля, а пацієнт у свідомості. В ендоваскулярному центрі лікарні Мечникова. Так пацієнтів рятують щодня. Досвідом дніпропетровські нейрохірурги поділилися з українськими, російськими та польськими колегами під час симпозіуму. А наша знімальна група побачила, як проводять операцію на судинах головного мозку через розріз на стегні. Пацієнт навіть не заплющив очі на операційному столі, а хірурги чаклують над його судинами у голові без скальпеля через маленький розріз на стегні. Працює все з бедра. Бедрена артерія прокалюється і через іглу спеціальну. Далі вже робота йде, всі інструменти, вони дуже тонкі. Іван Семенович страждав частими головними болями та запамороченням. У 62-річного чоловіка звуження артерії, що забезпечує кровообіг головного мозку. Це ризик інсульту. Ось ця сіточка і є стенд, який більше не дасть можливості артерії сузитися. Із звичайним хірургічним методом операція зайняла б 5-8 годин. Реабілітація хворого – декілька тижнів. Ендоваскулярним – на все про все – 20 хвилин. І наступного дня здорового пацієнта виписують. Іван Семенович дає інтерв'ю, як тільки його вивозять з операційної. Що чувствує в час операції? В принципі, нічого не чувствував. Все класно. Практично безкровно, да. Больной знаходиться в сознанні під легкою анестезією. Вот. Йому не больно. Вот. Ми з ним можемо спілкуватися. Найменшому пацієнту, якого так врятували у Мечникова, 4 роки, найстаршому – 83. Обом оперували аневризму – невелике утворення на судині головного мозку, яке швидко збільшується у розмірах та наповнюється кров'ю. Це біч, взагалі, те, що раніше було взагалі неізлічимо. Больні всі були обречені. Якщо у больного аневризма і вона розорвалася, якщо він не погиб одразу, то він погибне від повторного розриву благодаря ендоваскулярному методу. Ця операція теж може закінчитися за 30-40 хвилин. Не менше самої технології вражає і її ціна. Наприклад, спіраль, за допомогою якої рятують від крововиливу, коштує 50-60 тисяч гривень. Ми отримуємо комплекти. На одного больного там 3 спіралі. От 3 спіралі, а іноді потрібно 4, а іноді потрібно 5. Що робити? Да, іноді приходиться просити родственників каким-то образом допомагати. Для дніпропетровських хірургів ендоваскулярні операції зараз щоденна практика. Всі види ендоваскулярних операцій сьогодні проводяться нашими професорами і врачами в лікарні Мечникова. І багато колеги, які хочуть навчитися сьогодні оперувати так же успішно, приїжджають в Дніпропетровськ, іменно в лікарню Мечникова, отримати цей неоцінений досвід. От уже 15 років займає эта больница ведущее место, ведущее положение в эндоваскулярной службе не только Украины и, в общем-то, даже, скажем, Европы. Щодня без розрізу тільки на судинах головного мозку тут проводять 5-6 операцій, добираючись до нього через стегно. Наталія Магда, Влад Комишин, деталі.